Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні о 6:32 виникла пожежа в гаражі у селі Велика Березовиця Тернопільського району. Внаслідок пожежі згорів автомобіль «Фіат Дубло», мотоблок та речі домашнього вжитку. Пожежу ліквідували, причини її виникнення з'ясовують. І вчора о 20-й годині у селі Білобожниця Чортківського району дитина 2018 року народження перекинула на себе посуд з окропом, внаслідок чого отримала термічні опіки тіла. Дитину доставили у Чортківську районну лікарню, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. За добу лікарі швидкої в області 353 рази виїжджали на виклики і госпіталізували 83 людей. У Тернополі за ніч було 74 виклики і до медзакладів доставили 15 осіб. Лікарі кажуть, здебільшого люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. Сьогодні має відбутися перше засідання щодо розгляду кримінальної справи про смерть 12-річного тернополянина Романа Кулака у Жидачівському районному суді на Львівщині. Про це розповів батько хлопчика Володимир Кулак. За його словами, 7 грудня 2017 року клінічно-експертна комісія Міністерства охорони здоров'я України підтвердила, що дії 4 медиків, інфекціоніста, педіатра і 2 хірургів Жидачівської районної лікарні спричинили смерть 12-річного Романа. І 30 листопада 2018 року на основі висновків комісійної судово-медичної експертизи Львівського бюро судово-медичних експертиз доведена вина 2 лікарів-інфекціоніста, яка тоді була черговою по лікарні, і чергового хірурга. На основі цього їх відсторонили від роботи, і вони отримали підписку про невиїзд з населеного пункту. 14 січня в апеляційному суді Львова хірургу Юрію Михайлюку дозволили повернутися до роботи. 25 січня через апеляцію Володимира Кулака Юрія Михайлюка знову відсторонили від роботи. Володимир Кулак розповів, що 20 червня 2017 року його син скаржився на біль у животі, і його привезли у Жидачівську районну лікарню, де дитину лікував Юрій Михайлюк. Медики Жидачівської районної лікарні діагностували у хлопчика отруєння і тепловий удар. 21 червня Романа перевезли у Львівську обласну дитячу лікарню «Охматдит». Там лікарі діагностували у нього заворот тонкого кишечника, провели 2 операції, але хлопчика не врятували. 27 червня Роман Кулак помер. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. В Бурщівському районі, в Озерянах та Вигоді з 9 до 17, у Бучацькому – в Новоставцях з 9 до 16, у Збаразькому районі – у Вишнівці, Збаражі, Романовому селі, Лісках – з 9 до 17, у селах Іванчани, Мала Березовиця, Кобилля, Хоми, Гніздичне – з 10 до 17. У Зборівському районі, в селах Виспівці, Серединці, Вороб'ївка, Мшанець та у Зборові з 10 до 17. У Козівському районі, в Конюхах з 10 до 17, у Кременецькому, в Почаєві, селах Сапанів та Хотівка з 10 до 16. У Лановецькому районі світла не буде у Ланівцях з 9 до 17. У Монастириському районі, у селі Завадівка, Устя-Зелене, Вістря та у селищі Коропець з 9 до 17. У Підволочиському районі, в селах Пальчинці, Медин, Галущинці, Новосілка з 9 до 17. У Підгаєцькому районі, у Юстинівцях з 9 до 17. В Тернополі на вулиці Північна, Лисенка, будинки від 7 до 22. На вулиці Городня, вояків дивізії Галичина, будинки від 14 до 18, приватний сектор, з 9 до 13. У Тернопільському районі, у селах Лучка і Козівка до 24. В Чортківському районі, в селах Мухавка і Біла, з 9 до 17. У Шумському районі, в селах Бірки, Обич, Мирове, Стіжок, з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. З
107 спортсменів візьмуть участь у відкритому чемпіонаті Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи, який розпочинається сьогодні. Змагатиметься 8 збірних команд – зі Львова, Хмельницького, Рівного, Червонограда, Кропивницького, Харкова, Білої Церкви і Тернополя. У кожній команді по 10 учасників. Вік учасників від 2004 до 2012 років народження. Відкриття чемпіонату розпочнеться о 14 годині, триватимуть змагання 2 дні. Вчора відбулося тренування учасників відкритого чемпіонату Тернопільщини зі спортивної гімнастики. Тренування проходили у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 імені Юрія Горайського. Детальніше у сюжеті. 9-річна гімнастка Вероніка Сербіна приїхала із Кропивницького Кіровоградської області. 4 роки займається гімнастикою, готується до чемпіонату, виконує вправу на брусах. Я робила підйом розгибом, поставити ноги, підйом розгибом отмах, оборот, поставити вибіг. Оборот планш. Яна Моляка з Черкас виконує вправи на гімнастичному коні. Дівчина каже, до чемпіонату готувалась 2 тижні. Я виконувала переворот, а буду робити на змаганнях цукахару. Ніка Воронцова 3,5 роки займається гімнастикою, виконує вправи на колоді. Мене вчать складніші вправи, більш тяжчі, ніж я виконувала на інших змаганнях. Тренувала чемпіонку України Інгу Шкарупу тренер спортивної гімнастики Тетяна Геращенко. Я являюся її першим тренером. Вона тренувалася у нас тут з 5 років. Тренувалася добре. Ми з нею вигравали багато турнірів українських. Одеську весну, чемпіонати України і багато таких інших турнірів вже дитячих, що ми проводили. Потім ми її передали, і вона попадала в збірну України, і вже потім тренувалася на кончі заспа в складі збірної України. Про проведення відкритого чемпіонату Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи розповіла старший тренер відділення спортивної гімнастики Ірина Гейна. Цей чемпіонат є підготовкою до чемпіонату України серед юнаків, який відбудеться у травні місяці, 6-10 травня цього року. Планується розряди від 3-го дорослого до майстрів спорту. По кожному розряді йде оцінювання, певна сума балів і нагородження йде по сумі балів 2 днів. Богдан Буденчук, Василь Панчук, новини. Тернополянка Інга Шкарупа – майстер спорту міжнародного класу, бронзова призерка чемпіонатів Європи та світу, багаторазова чемпіонка України, відкритий чемпіонат Тернопільщини зі спортивної гімнастики, Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи в Тернополі проводять з 2010 року, повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 імені Юрія Горайського Андрій Рибак. І на завершення про погоду. Сьогодні в області буде хмарно з проясненнями. Без істотних опадів вночі та вранці на деяких ділянках доріг спостерігатиметься ожеледиця. Вітер північно-західний від 9 до 14 метрів за секунду. Температура повітря становитиме від 5 до 10 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск о 8 годині. Не пропустіть!